Скоро Великдень. Дехто вже збирається пекти паски вдома, а дехто – купувати в магазині. Прилавки вже заповнені пасками, різноманітними посипками до них, барвниками для яєць. Але хто ж думає, що разом з цим святковим скарбом додому можна принести купу небезпечних хвороб? Важно, теперь читаем состав. У них присутствует тут ванильный барвник Е171, синтетический Е102, Е110, Е124, Е133, Е155. Е155, кстати, в США запрещен, потому что он вызывает, по некоторой информации, аллергическую реакцию потребителей. Розумні виробники, щоб захистити себе від судових позовів, можуть попередити споживача про небезпеку. Містить этот вот опять эти все добавки, які можуть мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей. Очень мягко обозначили, какая возможная реакция на здоровье детей и взрослых. Побічні ефекти цих елементів вас здивують, неприємно здивують. Дети как раз и съедают это, а это им кушать нельзя. Оно влияет, они пишут, на активность детей, а на самом деле со временем вызывает аллергические реакции. А вы ж розумієте, що діти якраз і їдять ці пасочки тільки заради ось цієї шапочки, посипки та прикрас. Якщо ви готуєте паски вдома, краще відмовтеся від декоративних виробів. Вони зовсім не натуральні, здоров'ю тільки вредять. Ось тепер розумієте, як важливо знати, з чого зробили вам пасочку в магазині. Зараз подивимось, що нам продають під виглядом свіженької пасочки. А ви не подскажете, що за добавки в цих пасочках? Гель. Гель? А ось ці от цвіточки, із чого зроблені? Мастика. Понятно. А можна було як-то в составі? Ось, смотрите, просто у вас состав? Ага. Тут нічого нет. Так, тут яички, борщ, мука. Ну, а здесь нічого ж не написано. На жодній пасочці в магазині ми не знайшли повний склад продукту. Ніхто не вказує, чого робиться крем та які там домішки. Тут нічого немає. Це ограничення потребителям інформації. Це загроза його здоров'ю. Бо вони от говорять на словах, що тут все прекрасно. На словах все начебто добре, а по справах все дуже сумно. Вот, оно сделано 13-го, 9 дней срок реализации. Слушай, ну мне на самом деле самому тяжело понять, что тут есть. Добре, що на пакуванні таки вказали склад продукту, але ж розібрати, що там написано, не так вже й просто. Харчовий барвник натуральний і, ну, слід, ти бачиш? Вот это вот жодне слово. Пасхальная посыпка, цукор, вода, харчовый барвник. Самое важное, что это за посыпка, и самые ядовитые вещи как раз это шапочка, то, что все любят кушать. І хоч для частини українців Великдень ще попереду, для деяких пасок термін придатності вже позаду. Ти ще знайшов срочку? 13 число, у нього срок реалізації 72 часа, і це максимальне. Тобто 3 дня до, воно вже просрочено, скільки? Неділю. Тільки уявіть, термін придатності сплив 7 днів тому. Смотрите, 13 квітня, видите? Упаковка 72 часа. Неделя просрочка. Працівниця здивована. 13 квітня? Ну да, это же вы написали, это не я. Моя начальница. И вот, 13 квітня. Согласна, что это просрочка? Ну по маркировке. 72 часа. Ну неделя просрочена. Це надо начальницю. Так снімійте з реалізації. Паски з магазину купувати можна. Кольорову посипку, харчові фарбники та прикраси з мастики теж можна використовувати. Але за однієї умови. Перш за все, дивіться склад. Якщо склад не зазначений у повній мірі, краще покладіть товар, де взяли. Ну, как всегда, результаты печальные, как пока называют праздник Пасха хороший, но надо быть очень осторожным. Бережіть себе, будьте надто уважні, попереду багато свят, і безсоромні продавці можуть цим скористатися. Уже всі ждуть, коли ви прийдете розібрати просрочену продукцію.